Нинішній Audi Q7 можна назвати справжнім довгожителем. Уявіть, кросовер другого покоління дебютував ще 11 років тому. За цей час автомобіль пережив одразу два серйозні рестайлінги, останній з яких відбувся у січні 2024 року. І весь цей час в Audi явно не поспішали виводити на ринок нове покоління. Причина зрозуміла – сьогодні не лише німецький бренд, а й увесь світовий автопром перебуває на переломному етапі. Електрифікація набирає обертів, проте попит на традиційні силові установки, як і раніше, залишається високим. Тому для нового Audi Q7 вибрали максимально зважений та прагматичний шлях розвитку. Кросовер третього покоління дебютував із дизельним мотором V6, хоча він і отримав додаткову підтримку системи м'якого гібрида. Більше того, інженери не просто зберегли дизельний двигун у лінійці, саме він став головною пропозицією на старті продажів. В епоху, коли багато виробників стрімко відмовляються від дизелів, такий крок виглядає досить несподіваним. Зовні новий Audi Q7 залишився вірним своєму фірмовому стилю. Революції у дизайні чекати не варто, однак якщо подивитися уважніше, то виявиться, що змін тут набагато більше, ніж може здатися на перший погляд. Але поява нового Audi Q7 – це не просто чергова зміна покоління популярної моделі. По суті, перед нами своєрідний індикатор того, як змінюються вимоги покупців у сегменті великих преміальних кросоверів. Сьогодні недостатньо запропонувати просторий салон та потужний двигун. На перший план виходять цифрові технології, системи безпеки, рівень комфорту та інтелектуальні помічники водія. Саме тому Audi постаралася зберегти за Q7 статус одного з найтехнологічніших автомобілів у своїй лінійці. Тож давайте розбиратися, які цікаві і, можливо, навіть несподівані рішення з'явилися у новому поколінні кросовера. Коли він вийде на ринок, скільки коштуватиме і чим має намір дивувати покупців на тлі своїх головних конкурентів. Перше, що помічаєш при знайомстві з новинкою – Q7 став помітно більшим. Передня частина стала вищою, колісні арки спереду розширили, а задні взагалі зробили набагато масивніше. Навіть фірмова решітка радіатора отримала більші соти, а корма тепер практично вертикальна. І це не просто дизайнерський хід. Таке рішення пов'язане з комфортом пасажирів третього ряду. При цьому колісна база залишилася незмінною – 2997 мм. Довжина автомобіля складає 5055, а ось ширина та висота трохи підросли і тепер становлять 2007 та 1803 мм відповідно. Доступні диски діаметром від 20 до 22 дюймів, а для спортивної версії SQ7 передбачені навіть 23-дюймові колеса. На окрему розмову заслуговує світлотехніка. Нова решітка тепер отримала підсвічування, причому тут все зроблено досить акуратно. Світло м'яко просочується крізь сотову структуру зсередини. Виглядає дорого та сучасно, без ефекту новорічної гірлянди. Передня оптика тепер двоярусна. Зверху розташовані вузькі піксельні денні ходові вогні з графікою, яка налаштовується, а нижче – основні блоки фар. Причому світлодіодні фари вміють проєктувати попередження про слизьку дорогу, а також інформувати інших учасників руху про відчинені двері або небезпечну ситуацію попереду. І так, забудьте про банальне миготіння поворотників. Вночі новий Q7 здатний проєктувати анімовані стрілки прямо на дорожнє полотно, роблячи сигнали помітнішими. Ззаду встановлено OLED-ліхтарі, які можуть змінювати світловий малюнок. Наприклад, під час автоматичного паркування або в ситуації, коли автомобіль ззаду під'їжджає надто близько, виводячи спеціальні попереджувальні символи. Але це ще не все. Однією з найпомітніших новинок стали автоматичні двері. Завдяки системі камер, датчиків та сенсорів кругового огляду двері самі зупиняться, якщо на їх шляху виявиться перешкода або простору для повного відкриття буде недостатньо. Керувати дверима можна як кнопками в салоні, так і через додаток на смартфоні.
Тип силових агрегатів у кросовера залежить від ринку, для якого він призначений. У Європі базовою стане дизельна 3-літрова шістка, доступна у двох варіантах потужності. Перший – 299 сил з крутним моментом 630 ньютон-метрів. Другий – 245 сил та 500 ньютон-метрів. В обох випадках двигун доповнений системою м'якого гібрида, який допомагає покращити відгук на низьких обертах та робить старт впевненішим. Обидві версії працюють у зв'язці з 8-ступеневим автоматом і повним фірмовим приводом Quattro. За витратою різниця невелика – в середньому 7,8 літрів на 100 кілометрів у менш потужної версії і 8 літрів у більш продуктивної. Розгін до сотні у потужнішої версії займає 6 секунд. Окремо варто відзначити, що цей дизель може працювати і на біопаливі – гідрованому рослинному маслі. Для північноамериканського ринку пропонуються вже бензинові турбовані двигуни. Це 2,9-літровий V6 з віддачею 435 сил і 600 ньютон-метрів, а також потужніший 4-літровий V8 на 600 сил та 800 ньютон-метрів, який встановлюється на SQ7. Тут також використовується повний привід та 8-ступенева автоматична коробка передач. По динаміці версія з V6 розганяється до 60 миль на годину за 4,8 секунд, а SQ7 з V8 за 3,7 секунд. Як і раніше, базова Audi Q7 іде із звичайною пружинною підвіскою, але опціональна модель оснащується пневматичною підвіскою, повнокерованим шасі та системою електронного управління демпфуванням. Усередині нового Audi Q7 відразу відчувається перехід у повністю цифрове середовище. По суті, перед вами єдина вигнута панель, яка поєднує 12- і 3-дюймову цифрову панель приладів і 14,5-дюймовий центральний екран. Консоль трохи розгорнута до водія, щоби з нею було простіше працювати на ходу. Для пасажира також передбачений окремий дисплей на 12,3 дюйми. За доплату додаються проекція на лобове скло та вбудований відеореєстратор. На окрему увагу заслуговує новий голосовий помічник Audi Assistant на базі штучного інтелекту. Він вміє не просто виконувати команди на кшталт навігації чи пошуку заправок та кафе. Система поступово підлаштовується під водія, запам'ятовує улюблену температуру, музику, що часто використовується, звичні маршрути і навіть кращі місця для паркування. Але найпомітніші зміни там, де їх не одразу очікуєш. В Audi вирішили спростити інтер'єр з погляду фізичного керування та прибрали не лише звичні кнопки клімату, а й навіть механічні елементи регулювання дефлекторів. Тепер напрямок повітряних потоків налаштовується через екран, а самі дефлектори при цьому отримали електропривід. Рішення сучасне, але явно не для тих, хто любить по-старому налаштувати все руками. Селектор коробки передач перенесли на рульову колонку. Простір, який звільнився на центральній консолі, використали більш практично. Тут з'явилися підстаканники і дві бездротові зарядки по 25 Вт кожна. Також передбачені USB-C-порти потужністю до 100 Вт. У салоні багато уваги приділено атмосфері. Розвинене контурне підсвічування, а в списку опцій – електрохромний панорамний дах зі світлодіодним підсвічуванням. 4D аудіосистема Bang і Olufsen на 1360 Вт з 22 динаміками додає не тільки об'ємне звучання, але й тактильний ефект через вібрації у кріслах та динаміки у підголівниках. В обробці салону майже повністю відмовилися від глянцю. Замість нього – дерево, шкіра та м'які тканини. За конфігурацією салону Q7 стандартно йде з 2 рядами сидінь. Але як варіант залишається 7-місна версія з 3-м рядом. Цікаво, що вперше з'явилося і 6-місне компонування із роздільними кріслами на 2-му ряду. Залежно від версії доступні вентиляція та масаж передніх сидінь.
Багажник теж залежить від конфігурації. У 5-місній версії це 806 літрів, а при складених сидіннях – 2075. У 7-місному компонуванні об'єм трохи скромніший – від 722 до 1980 літрів. Audi Q7 оснащений цілим набором систем допомоги водієві, які вже стали обов'язковими в цьому класі. Тут і адаптивний круїз-контроль, і автоматичне екстрене гальмування, і моніторинг сліпих зон, і попередження про перехресний рух ззаду, і система камер на 360 градусів, а також допомога при паркуванні та при маневруванні з причепом. Серед нових функцій – система екстреної допомоги з можливістю екстреної зміни смуги руху. Якщо водій втрачає активність, ця система може скерувати автомобіль на узбіччя, а потім автоматично викликати служби екстреної допомоги. Q7 також може автоматично навчатися та виконувати окремі маневри паркування. Третє покоління Audi Q7 вже готується до виходу на ринок. У країнах Західної Європи оформити замовлення на новинку можна буде вже у червні, а повноцінний старт продажів заплановано на вересень цього року. Базова версія з дизельним двигуном стартує від 87 900 євро. Більш потужна модифікація обійдеться щонайменше в 90,5 тисяч євро. Щодо Північної Америки, там прайс-лист поки не розкривають. Але, за попередніми очікуваннями, стартова ціна буде десь $70 тисяч. На сьогодні це все. Сподіваємося, вам було цікаво. Якщо так, ви знаєте, що робити. Подобайка, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Чекаємо на вас у коментарях. Дуже цікаво дізнатися вашу думку про новинку. Дякуємо за перегляд та скоро зустрінемось.